привіт! Мене звати Євгенія, я технолог Окіс Брау. Якщо ви мрієте робити неймовірно красиве ламінування вій, після якого клієнти не можуть відірватися від зеркала, то не перемикайтесь. Сьогодні розкажу вам все про ламі та продемонструю роботу на нових засобах від Окіс Брау. Комплекс ламінування брів і вій Окіс Брау Quick Lamy System має два зручних формати – саше 3 мл та туба 10 мл. Комплекс дозволяє надати волоскам бажаний напрям, зафіксувати форму брів і завиток вій дуже швидко. А тепер про новинку. Окіс Брау Lamy System Monodose. Виготовлені вони в Італії. Зручні, компактні, монодози 1 мл для першого та другого етапу ламінування брів та вій. Герметична упаковка саше 1 мл дозволяє завжди мати свіжі засоби під рукою та реалізувати 2-3 процедури ламінування вій або одну повноцінну процедуру ламінування брів. Поговоримо про час експозиції цих двох варіантів. Окіс Брау Lamy System Monodose для брів – від 4 до 8 хвилин, залежно від товщини волоска. Для вій – від 6 до 12 хвилин, залежно від товщини вії. Окіс Брау Quick Lamy System для тоненьких вій – приблизний час експозиції 3-5 хвилин, середня товщина вій – 6-8 хвилин, для товстої та прямої вії – 9-14 хвилин. Але я хочу наголосити на тому, що обов'язково треба перевіряти і брови, і вії на готовність. І також витримуємо ми другий складник не менше, ніж 7-8 хвилин. Сьогодні ламінування я буду виконувати засобами в монодозах. Першим і дуже важливим кроком в ламінуванні вій є очищення вій і підготовка до процедури. Вже багато років використовую шампунь Окіс Брау і вам рекомендую. Дуже гарно працює і подивіться, яка стабільна піна. Я впевнена, що ви знаєте, як підібрати валик. Головне правило, щоб підходило за розміром і ви знали, якого ефекта ви очікуєте. Коли використовуєте клей без клею, головне правило – не жаліти його. Саме тоді вії будуть слухняними і будуть дуже швиденько викладатись на валики. Працюючи з клеєм без клею, можна обирати будь-який інструмент для викладки, як кому зручно. Макробраш, мікробраш, БФІ або це буде аплікатор. Як тобі зручно, так і працюй. Головне, щоб викладка була рівненька, рівномірна і красива. А як зрозуміти, що клей вже зафіксував всі вії на валику? Дуже просто. Все стає матовим. Будь-який клей змивається водою, а в складниках є вода. Тобто ми маємо бути готові до того, що вії можуть відходити від валика на будь-якому етапі. Якщо ми бачимо після того, як змиваємо перший складник сухою ватною паличкою, що вії відійшли від валика, ми просто фіксуємо повторно клеєм. Чекаємо, поки він застигне, і наносимо другий складник. Зверніть увагу, яка крута дійсно консистенція у цих складників. Вони нікуди не тікають, вони не стікають, і можна ними працювати, навіть якщо ви робите ламі сидячи. Другий складник ми фіксуємо за допомогою компенсаторів. Якщо ви ще не встигли купити компенсатори, то можете використовувати інші валики для того, щоб вони підтримували вії. Думаю, що вже кожна майстриня так робить. Коли нанесла другий складник, поки йде час експозиції, вже замішую фарбу. І таким чином буду її наносити вже окислену. І вона швидше профарбує вії в глибокий чорний колір. Якщо після другого складнику вії теж відійшли від валику, можна їх також підклеїти клеєм. Походять легенди, що якщо вії протримати всю процедуру в одній плоскості, то вигін буде нереально красивий. Фарбуючі вії теж можна використовувати компенсатори. Фарбуючі вії під час ламінування я використовую фарбу Окіс Брау Deep Black з окисником 1.8. Фарбу я прибираю сухою ватною паличкою, а вже потім починаю мити вії за допомогою клінтонік. Після клінтонік вії реально дуже блискучі. Обов'язково начисто вимиваємо міжвійку.
не можна залишати фарбник, наче стрілочку. Це вже в минулому. Потім я чушкую віки, так, чушкою, і висушую їх. І наношу найаромантніший концентрат на цій планеті – алоє-концентрат. Боже, ви його нюхали? Він нереальний. Той самий інстаграмний ефект ламінування вій роблять за допомогою цього алоє-концентрату. Війка до війки – дуже гарно. Щоб ваші складники в саше прожили довше, закривайте чимось дірочку, наприклад, пластирем або скотчем або ватним диском. Головне, щоб в ту дірочку не потрапляв кисень, тоді ваші складники будуть жити довго. Маючи ці складники в своєму арсеналі, я вас запевняю, ваші клієнти будуть в захваті. І працювати цими складниками суцільне задоволення. Ось і все. Така краса на тривалий період, і все завдяки неймовірним засобам від Окіс Брау. Сподіваюся, вам сподобався урок. Поділіться враженнями в коментарях. До нових зустрічей! Цьомки!